«Динамо Київ» в середу 25 вересня розпочне виступи у Лізі Європи. Там буде нова схема розіграшу, з якою ми вже познайомилися у Лізі Чемпіонів. До речі, до розведення турів «Елче» і «ЛЄ» не звикайте. Таке буде, тобто було, лише у першому матчдеї. Одна велика таблиця на 36 команд. Груп нема. Натомість у кожної команди є свій набір з 8 суперників, по 2 з кожного з 4 кошиків. 8 найкращих виходять одразу до 1/8 фіналу. Команди з 9 по 24 місця зіграють додатковий раунд плей-офф. 12 останніх завершать єврокубкову кампанію. Таким чином, «Динамо» гарантовано 8 поєдинків групового етапу. Більше матчів – більше можливостей заробити. Кожна перемога на етапі ліги преміюється сумою 450 тисяч євро. Нічия – 150 тисяч. Фінансово цікаво вийти саме до 1/8 фіналу. За це бонус – 1,750 тисяч. Ну і далі, куди поки не заглядаємо, ще краще. Загальний кошик призових Ліги Європи збільшився рівно на 100 мільйонів євро. Було 465, стало 565. Для порівняння, в Елче майже в 5 разів більше грошей. Доречно знов зітхнути від виліту в кваліфікації в плюс-мінус рівному протистоянні із Зальцбургом. «Динамо» буквально поплатилося за власні помилки проти не такого вже й грізного, як показав перший тур Елче, суперника. Хто не в курсі, Зальцбург поступився чеській «Спарті» 0-3. Ех, давайте до Ліги Європи. Повний перелік суперників «Динамо» на етапі ліги виглядає так. Лаціо, Хофенхайм, Рома, Ференцварош, Вікторія Плзень, Реал Сосідад, Галатасарай і латвійський РФШ. Лаціо, Ференцварош, Вікторію і РФШ кияни прийматимуть у номінально домашніх матчах у Гамбурзі. Тамтешній Фольксparkstadion в цьому сезоні стане динамівською домівкою. Поверхневе знайомство із кожним суперником було в одному з наших попередніх відео. Можете подивитися за цією підказкою вгорі. І взагалі, підпишіться на YouTube-канал «Динамо» і ставте вподобайку цьому відео, аби не пропускати ексклюзивний контент про улюблений клуб. Серед іншого, кожен матч «Динамо» у Лізі Європи заслуговуватиме від нас окремого прев'ю. Зараз готуємо вас до першої гри проти Лаціо. Почнемо із суперника. Лаціо – лідер італійської серії А. Щоправда, з двома нюансами. Нюанс перший – лідер віртуальний, за так званими X-Points. Цей показник зав'язаний на XG – різниці створених і допущених моментів у окремому матчі. У 4 стартових турах Лаціо інколи серйозно, інколи скромніше за XG перемагало кожного суперника. Але не добрало балів з Удінезе та Міланом. Нюанс другий. Після 5-го туру Лаціо втратить позиції і у віртуальній XG-шній таблиці. Адже поступилося Фіорентині. Римляни вигравали 1-0, але по перерві двічі пропустили з пенальті. Однакових, за степінг, в абсолютно безпечних ситуаціях. Тож, в реальності Лаціо має 7 очок у 5 турах. Враховуючи, що топ-суперник був лише один, і то кризовий Мілан, враховуючи, що 3 з 5 турів були домашніми, такий початок сезону – скоріше невдача, але поки без радикальних висновків. Тим більше Лаціо переживає глобальні зміни. Пішли знакові постаті останніх 8-10 років. Чіро Імобіле, Луїс Альберто, Феліпе Андерсон. Кістяк команди відсотків на 30 складається з новачків – Товариш, Кастровілі, Дія, Нослін, Чауна. Змінився й головний тренер. Головні факти про 61-річного Марко Бароні. Як гравець вигравав чемпіонат Італії в 1990-му. Так-так, із Наполі, пліч-опліч з Дієго Марадоною. Як тренер працював переважно у нижчих дивізіонах, поки не заявив про себе як майстра промоушена у серію А. Спочатку із Беневенто, потім із Лечче. В минулому сезоні Бароні вберіг від виліту Верону. 13 місце, 38 очок, плюс 3 над зоною виліту. Основна тактична розстановка Бароні впродовж майже всієї кар'єри тривалістю під 700 матчів – 4-3-3.
Серед лідерів Лаціо відзначимо центрхава Матео Гендузі, якого повернули до збірної Франції. Його, по суті, тезка Матія Дзаканії на Євро-2024 запам'ятався рятівним для Італії голом у ворота Хорватії на 90+8. Дзаканії може зіграти на обох флангах півзахисту. Як би не хотілося, але до лідерів слід віднести Івана Провиделя. Воротар наполовину російського походження до повномасштабного вторгнення в Україну схвалював політику Путіна, відвідував Москву і навіть розглядав варіант виступу за збірну Росії. Щоправда, після 24 лютого 22-го на цю тему помовкує. Викликався, але не дебютував до збірної Італії. Ну і головна ударна сила Лаціо – Валентін Кастельянос. Динамо пощастило. Через невеличку травму Кастельянос якраз пропустив останній тур і не зіграє проти киян. Півтора роки тому Валентін, скорочено Таті, поклав покер самому Реалу. Якраз тоді у воротах був наш Андрій Лунін. Було це у складі Жерони, яка потім на заміну Кастельяносу придбала Артема Довбика. Артем тепер теж грає в Римі. Щоправда, за ворогів Лаціо – Рому. І теж буде суперником Динамо у Лізі Європи. Ох, як все переплетено у цьому вашому футболі. Так ось, у цьому сезоні Кастельянос причетний до половини голів Лаціо. 3 голи і 1 асист. Як винагорода, довгоочікуваний виклик і дебют, нехай поки на 1 хвилину, у складі збірної Аргентини. Без Кастельяноса Лаціо має бути слабшим в атаці. Спрогнозуємо, що римляни заб'ють менше 1.5 голів. Офіційний партнер «Динамо Київ» компанія «Вібет Україна» цей вибір оцінює коефіцієнтом 1.81. Якщо зачепили травми, то у киян їх більше. Звичайно, позначається графік. «Динамо» вже відіграло 12 матчів, плюс збірників і молодіжних збірників у «Динамо» вдвічі більше, ніж в «Лаціо». На офіційному сайті клуб виклав новини лазарету. Назарій Волошин, Микола Михайленко і Володимир Шепелєв до загальної групи повернуться після «Лаціо». Денис Попов – наступного тижня. Давайте диференціюємо ці втрати. Шепелєв цього сезону ще не грав. Центрхав Михайленко через Олімпіаду приєднався пізніше і встиг непогано заявити про себе. Але поки однозначно не основний. Правий вінгер Волошин – стабільний бекап Ярмоленка. Грає завжди, але переважно виходячи на заміни. Забиває – віддає. Центральний захисник Денис Попов – головна втрата. На початку цього сезону Попов демонструє найкращу форму в кар'єрі і лідерські якості. Залишилося побороти стару ваду – травматичність, через яку Денис за 5 років у першій команді зіграв лише трохи більше сотні матчів за «Динамо». Тож саме втрата Попова в Єврокубках виглядає найбільш проблемно. Хто б його не замінив – Себальос, Біловар чи Дячук – буде тривожно. Ви почули, скільки варіантів заміни у «Динамо» є лише на 1 позицію. І так практично з кожним амплуа. Все завдяки насиченій трансферній кампанії і стилю Шовковського, який задіює весь ростер. Мінімум по 6-7 змін в старті від матчу до матчу – звична картина для «Динамо». Донедавна безальтернативним був лише Ванат. Тепер йому і на підміну, і в конкуренцію є Едуардо Гереро, придбаний у Луганської «Зорі» за понад 2 мільйони євро. Поки панамець зіграв лише 85 хвилин і, відверто, нічим не запам'ятався. Реально передбачити склад «Динамо» можна лише на 2/3. Хто буде в обороні, крім Михавка, і хто складе тріо в центрі поля із Брашком і Шапаренком, тут можна лише вгадати. Є комфортна впевненість в атакувальному трикутнику – Кабаєв, Ярмоленко, Ванат. В останньому матчі перед Лігою Європи «Динамо» вперше не перемогло в українській прем'єр-лізі. 0-0 вдома проти «Руху» – це, звичайно, втрата для фаворита. Але пропонуємо концентруватися на позитиві. Попри відсутність голів, це був чи не найкращий матч сезону в УПЛ. За темпом, обопільною спортивною агресією, рівнем майстерності. Це була гарна перевірка перед Єврокубками. На міжнародній арені найкраще проявляються вертикальність і атакувальний азарт команди Шовковського. Великою мірою це пояснюється тим, що в Європі суперники, на відміну від УПЛ, не грають проти «Динамо» автобусною тактикою. Повторення «Партизану», звичайно, не буде, але нам здається, що мінімум двічі «Динамо» заб'є.
офіційний партнер «Динамо Київ» компанія «Вібет Україна» цю ставку оцінює коефіцієнтом 2,8. А там же і про першу в історії перемогу над Лаціо можна мріяти. Зараз в балансі цього протистояння три поразки киян і нічия. Пряма трансляція першого туру Ліги Європи «Динамо-Лаціо» розпочнеться у середу 25 вересня о 22 на медіасервісі «Мегого». Ютуб-канал «Динамо» проведе для вас стрім, який можете юзати як альтернативну, неформальну, гуморну коментаторську доріжку. Його для вас проведуть Максим Гайовий, Віталій Кравченко і суперфанат «Динамо Київ» пан Степан Вікоброда. Стрім на «Динамо» розпочнеться о 20:00, за 2 години до матчу. Тож підписуйтеся, аби не пропустити.